Сілям алейкум, хайрлах шамлар. Вітаю в ефірі телеканалу АТР. Ви дивитесь програму «Бугунь». Для вас працюю я, Гульсум Халілова, і наш гість – це Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина». Пане Ярославе, вітаю вас. Сілям алейкум. Вітаю вас. Наш ефір я б хотіла розпочати з новин. Днями Російська Федерація знов атакувала Україну. І я б хотіла зачитати новини. Нічна масована атака росіян з використанням кінжалів, а це вперше вони використали 6 кінжалів, свідчить про намір ворога знайти нову тактику ударів. Ймовірно, Росія буде пробувати різні варіанти використання наявних у її ракет. Про це сказала начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Також стало відомо вчора, що під час масованого удару 9 березня Росія використала широкий спектр озброєння, в тому числі ракети, проти яких українська протиповітряна оборона наразі безсила. Про це повідомив речник повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Пане Ярославе, як ви вважаєте, яка зараз стратегія Російської Федерації? Тобто вони випустили по Україні, якщо я не помиляюсь, 81 ракету, і це вони назвали актом возмездия. Ну, це частково вкладається насправді в попередні стратегії з знищенням української енергетичної інфраструктури. Однак, на відміну від іншого етапу, коли ми ще бачили такий більш-менш регулярний ракетний обстріл, це дійсно була спроба нанести більш точний удар. В чому проблема насправді попереднього етапу? В тому, що російське командування дуже велику кількість ракет, в тому числі високоточних, досить таки вартісних, розходувало просто в нікуди. За деякими даними, це стало однією взагалі з причин відставки Суровікіна з посади головнокомандувача окупаційними військами в Україні, заходу в цю посаду начальника Генерального штабу Російської Федерації Герасимова. І як дуже часто робили припущення, що ця стратегія ракетного терору по енергетичній інфраструктурі – це був такий політичний, в тому числі план Суровікіна по примушенню України до вигідних Росії умов переговорів або якихось поступок з боку України. Зараз ми бачимо, що в принципі Герасимов не полишив цю тактику, однак в підсумку це більш рідкісні удари, тому що вони хочуть зробити, очевидно, їх більш точними. Тому що запаси ракет все-таки розходуються. Досить велика кількість ракет ще радянського виробництва, які відомі своєю дуже високою неточністю. Але ми бачимо, по-перше, що українське ППО навчилося збивати дані ракети значно краще. І більше того, все-таки зима закінчилася. Тобто енергетична інфраструктура, вона вціліла, і її значення вже навесні і влітку не настільки стратегічно визначне для стану життя населення, як це було взимку. Ну, і дійсно, я не розумію, чи є зараз сенс атакувати енергетичну інфраструктуру України з боку Російської Федерації, тобто, тому що ось 14 градусів, наприклад, зараз у Києві, і немає якоїсь там напруженості з енергетичною ситуацією, в тому числі і в столиці України, і в інших регіонах України, де Росія днями атакувала ракетами. Чи буде змінюватися ця тактика? В чому сенс, в чому логіка? Можливо, не треба якусь логіку тут знаходити? Логіка ракетних обстрілів насправді абсолютно паралельна щодо всього, що відбувається на лінії фронту. Тобто події на лінії фронту, вони ніяк не компенсуються для росіян цими ракетними ударами, і це просто ще один можливий засіб, який використовується, причому не обов'язково з високим ступенем ефективності. Ми пам'ятаємо достатньо багато кроків у цій війні, які всі були, по суті, для Росії лише тестуванням, однак використовувалися, тому що, ну, ось є запаси ракет,
може теоретично щось з них вийти. Куди ці ракети інакше дівати, да, окрім як не застосовувати ось так у війні. При тому, що, ну, зрозуміло, на ці ракети гроші вже витрачені, тобто вони вже лежать на складах. Це той ресурс, який ви можете використати або якимось чином, або він просто лежатиме. Тобто це не вибір якоїсь оптимальної, раціональної продуманої стратегії, навіть зважаючи на те, що все-таки усі питання, які об'єктивно залежать, від яких залежить подальша ситуація, вони вирішуються на лінії фронту. Ну, багато військових експертів та аналітиків казали про те, що у Росії ракети закінчуються, і вони роблять такі масовані ракетні обстріли вже не так багато, як раніше. Вони роблять їх там 2 місяці раз, 3 місяці раз, і саме тому вони виробляють за цей час нові ракети і потім вже атакують Україну. Чи це так, чи ні? По-перше, коли люди говорять про те, що запаси ракет зменшуються, то це мовиться передусім про сучасні високоточні ракети. А є ще так само досить багато ракет класу Х-55, Х-101, які в великих запасах з радянських часів лежать на російських складах. Значна частина з них, можливо, вже буде непридатною для використання, частина з них здає збій одразу, коли їх запускають. Тому це насправді правда лише частково. І зрозуміло, що Росія не може розходувати високоточну зброю настільки бездумно, втім, паралельно вони хочуть створювати і психологічний тиск на громадян і на керівництво держави. Однак зараз така ситуація, що насправді психологічно люди вже значно більш адаптовані до ракетних обстрілів, ніж, скажімо, на початку осені, коли це стало таким великим новим фактором, що в абсолютно мирних містах може відбутися масований ракетний обстріл приблизно з частотою раз на тиждень. Угу. А хто, на вашу думку, може зараз допомагати Російської Федерації з озброєнням? Ми знаємо, що Іран продає чи просто дає Російській Федерації шахеди, але до цього багато західних медіа писали та казали про те, що Іран теж може надавати Російській Федерації балістичні ракети. Наразі решток іранських балістичних ракет в Україні не виявлено. І політичних заяв, які би підтверджували, що Росія їх отримувала, як такі не було. Однак зрозуміло, що, по-перше, існує так само дуже висока ймовірність того, що Росія буде отримувати зброю, наприклад, боєприпаси для артилерії з Північної Кореї, і якісь боєприпаси може так само отримувати з Ірану. В чому специфіка? В тому, що це може бути не лише продукти суто північно-корейського або іранського військово-промислового комплексу, просто Китай може якимись невеликими масштабами все-таки сприяти Росії у війні, але не від свого імені. Для того, щоб, по-перше, не наразитися на санкції, по-друге, щоб не розпалити дуже високий градус ворожнечі з Сполученими Штатами, який буде неспівмірний самій готовності Китаю зараз включатися в конфлікти з США. Угу. Але вони теж пропонували свій план врегулювання війни в Україні. Я гадаю, що ви теж бачили цей план. Як ви його оцінюєте? Навіщо зараз Китай висунув свій план? На кого він орієнтований? По-перше, це не той план, який однозначно міг бути одразу би прийнятий, да? Тому що він не містить в собі головного, що потрібно для таких планів, тобто прийнятного для обох сторін компромісу. Якщо план є прийнятний лише для однієї сторони, то значить його висування завідомо було нереалістичне, і очевидно китайський план, він фіксував те, що Україна втрачає певні території. Тому що він натякає на те, що має бути негайне припинення війни, а отже, заморозка лінії фронту, перетворення її на якийсь
кордон або сурогат кордону. І окрім того, основна вимога все-таки в цьому плані стосувалася не Києва. Це не те, що може зробити Київ. Це зупинка так званої логіки холодної війни Угу. для Заходу. Тобто Захід має відмовитися чомусь від усіх претензій своїх щодо Росії, щодо Ірану, щодо Китаю, щодо цього новоутвореного, ще поки досить м'якого, але все ж антизахідного альянсу. І було зрозуміло все-таки, що ніхто не зможе піти на реалізацію цього плану, просто в силу того, що, по-перше, він нікого об'єктивно не задовольняє. Він нічим істотно не відрізняється насправді від того, що могла би запропонувати Росія. Просто більш таємно або на якихось закритих кулуарних перемовинах. Це дає можливість Китаю, по-перше, постійно критикувати Сполучені Штати з позиції, от що, мовляв, Китай такий договороздатний, зорієнтований на мир партнер, а Сполучені Штати, мовляв, бігають по світу із сірниками і просто розпалюють війни і не прислухаються до думки Китаю. Угу. Ця ідея, вона передусім може поширюватися в країнах третього світу, там, де існує певний такий негативний ресентимент щодо західних держав, звинувачення в колоніалізмі, і в ці країни, в принципі, Китай заходить не тільки політично, але й активно грішми економічно. По-друге, це може бути все-таки прологом до більш відкритої допомоги Китаю Росії, тому що, очевидно, неприйняття цього плану, а прийняти його ніхто і не міг, воно може бути використане як привід для розширення участі Китаю у будь-яких діях проти України через допомогу Росії. Угу. А це реально, що Китай буде допомагати з військової точки зору Російської Федерації відкрито, якщо казати? Відкрито, я думаю, що ні. Однак навіть таємна військова допомога буде значною проблемою. Чому Китай досі не наважується на це, попри те, що Україна є союзником США, попри те, що тут зрозуміло, що війна йде проти одного із союзників Китаю по антизахідному альянсу. Основна причина, чому Китай досі цього не робить, це тому, що він трактує усе, виходячи з свого власного конфлікту із Сполученими Штатами в Азії навколо Тайваню, який тлумачиться Китаєм як основна реальність першого порядку. Тобто такий першочерговий театр воєнних дій, який з часом може з'явитися, і ось на інших, відповідно, напрямках треба діяти таким чином, щоб інтереси Китаю не похитнулися на цьому тайванському напрямку. Так ось завдання Китаю якоюсь мірою зараз вибудувати максимальну систему, яка буде нагадувати автаркію. Тобто, щоб Китай міг, не використовуючи західні технології, бути ще й ресурсно незалежним і технологічно незалежним від Заходу, і потім могти брати участь в такій війні. Зараз Китай таким не є. США ввели дуже багато санкцій проти постачання напівпровідникових технологій до Китаю, а великого прогресу у створенні власних напівпровідників зараз у Китаю ми не бачимо. Тобто Китай зараз не може вступати в досить жорстку пряму конфронтацію і грає з США саме таким чином, аби з одного боку виграти час для підготовки, але з іншого боку він не може допустити і повної поразки Російської Федерації в Україні. А чому? Тому що ця поразка умовна Російської Федерації в Україні, вона ж ставить не тільки питання про те, чим буде Україна, але воно ставить активно питання про те, чим буде Росія. Це може призвести до якихось сепаратних домовленостей з Росією, в рамках яких з Заходом буде досягнуто компромісу щодо того, що Росія не буде брати участі в якихось агресивних діях на боці Китаю у разі жорсткої конфронтації із США. Тобто це, наприклад, буде таке виведення Росії в умовно нейтральну позицію в силу того, що вона буде дуже ослаблена і неспроможна далі просто пручатися цьому західному впливові, коли вона програє війну. А Китай не хотів би, на вашу думку, колонізувати східні регіони Російської Федерації, якщо буде розпад? Він і так їх колонізує, просто ми досить поки хибно висуваємо ідею, що це буде в форматі якогось адміністративного приєднання цих регіонів до Китаю. З виходом великої кількості західних високотехнологічних компаній з Росії, там в сфері видобування, в сфері машинобудування, Китай стає очевидно єдиним
носієм такого великого капіталу і таких технологій, які можуть, в принципі, заходити в Росію, і це створює для нього, по суті, монопольні умови. Тобто, всередині Росії немає кому конкурувати зараз з Китаєм. Китай це прекрасно розуміє, і тому умови заходу в російське бізнес-середовище для китайських компаній будуть дедалі більш вигідні, а для Росії дедалі більш кабальні. Угу. А як ви вважаєте, навіщо Лукашенко їхав до Сі Цзіньпіня? Ну, по-перше, Лукашенко знаходиться в абсолютній політичній ізоляції, яка не порівняна навіть з політичною ізоляцією Путіна. Угу. Якщо Путіна ізолювали все-таки з таких очевидних політичних і військових причин, то Лукашенко ізолювали ще й по причині того, що умовно в такій розкладці він уже сам по собі нічого як самостійний гравець не означає. Ну, він і не є президент. Ну так, але при цьому він ще й не впливає реально на усі процеси, які відбуваються в Білорусі. Тобто західні країни якоюсь мірою розуміють, що Лукашенко дедалі більше втрачає рештки суверенітету, рештки можливості власним бажанням на щось впливати. А для Лукашенко це так само така теоретична можливість злавіювати в стосунках з РФ. Бо на Захід нікуди він поїхати не може, а Китай досить широко був представлений в білоруській економіці. І зрозуміло, що це той єдиний полюс, окрім Москви, куди Лукашенко може їздити і навіть якось поскаржитися на Російську Федерацію, м'яко скажучи, що там її, наприклад, вплив на Білорусь є не досить продуктивним. Що ми б хотіли більш прямих стосунків з Китаєм, якогось заходу ще більшого китайських капіталів тощо. Це така досить хрома, але спроба диверсифікації зовнішньої політики Білорусі в тих умовах, коли вона вже є практично абсолютно ізольована. Може, Лукашенко ще шукав якісь гарантії безпеки, якщо путінський режим паде? Якоюсь мірою для Лукашенка набагато актуальніше проблема шукати гарантії безпеки, якщо путінський режим не паде, тому що після загадкової загибелі міністра закордонних справ Макея, який за тими чи іншими даними від імені Лукашенка, від імені білоруської влади, все одно через якихось там підкуплених або підставних білоруських активістів на Заході вів ті чи інші контакти з західним середовищем, хоча б не публічно, хоча б доносячи хоч якусь інформацію від Лукашенка, отримуючи для нього якусь інформацію, знищення фактично міністра закордонних справ Білорусі – це прямий сигнал Лукашенку, це прямий маркер ще глибшої ізоляції з боку Росії, і він усвідомлює, що на якомусь етапі може статися так, що Росія може поставити і питання про його особисту ліквідацію, якщо він, приміром, не погодиться на реалізацію якихось вигідних Росії кроків. Наприклад, можливо, на якомусь етапі їм дійсно захочеться кинути ще й білоруську армію до участі у війні. Це ви про північ і про загрозу знову атакувати Київ? Я не думаю, що це те питання, про яке насправді варто думати, про Північний фронт, але існує знову ж таки ймовірність теоретична, да, з тим рівнем реального впливу на ситуацію малим, який є у Лукашенка, що його примусять, наприклад, відправляти білоруські підрозділи хоча б якісь на, наприклад, на Донбас або ще кудись. І ми бачимо, що ті великі обсяги російських військовослужбовців, які перевозилися до Білорусі, це не тільки ті частини, які просто там стоять. Вони ще використовують інфраструктуру білоруських полігонів для навчань так званих мобілізованих. Тому що це насправді одна з проблем ключових цієї масштабної російської мобілізації. Їм банально не вистачає інфраструктури. Можливо, є бажання розконсервувати деякі склади білоруські, там, де ще є літаки, є снаряди для тих видів озброєнь, які у Росії вже вичерпуються, так? Там, наприклад, для ракетних систем залпового вогню. Тобто є постійне бажання Росії якось більш активно використати Білорусь тим чи іншим чином у війні. Не обов'язково навіть наступаючи з її території, бо відкривати новий фронт – це завжди непрогнозовано високий рівень нової ескалації. Якщо вони знову підуть на Київ, то, по-перше, в нинішніх умовах це вже не будуть тієї якості сили, які вони зібрали рік тому в лютому.
Це буде дуже повільна історія. Окрім того, Київська область, Чернігівська, там Волинська, вони значно краще укріплені. Все, що треба, вже було завчасно там підірвано ще минулої весни. Мгм. А ця територія, вона і так є дуже транспортно погано прохідною. Тобто, з військової точки зору, новий наступ з півночі це ще одна буде катастрофа для Росії військова. Ну, учитывая, что уже никакого эффекта неожиданности в принципе не будет, и эти регионы действительно, как вы сказали выше, они укреплены, там все практически заминировано, поэтому для России наверняка это будет очередным крушением и, наверное, уже закончится в принципе падением путинского режима. Но если говорить про нынешнюю стратегию, как вам кажется, это у них цель номер один сейчас захватить Донбасс? Все-таки зараз основна ціль це взяти хоча б якісь символічні рубежі. Та? Взяття Бахмута відбувається для росіян за будь-яку ціну. Тобто та кількість втрачених військовослужбовців для росіян за невеличкі міста на Донбасі, Бахмут і Соледар, ну вона просто непропорційно висока. Це непропорційно висока ціна, яку вони платять за абсолютно маленькі містечка. Але їм ці містечка потрібні передусім для того, щоб, по-перше, ретранслювати на Захід сигнал про те, що не треба ще списувати з рахунків остаточно російську армію, і що от ми ще, мовляв, можемо за бажання поступово витискати Україну з Донбасу. А це означає, що з нами, росіянами, треба йти на якісь там перемовини за нашими умовами. Тобто за тими, в яких, по-перше, зберігається хоча б якийсь відносний контроль Росії, хоча б над частиною захоплених раніше територій України. Угу. Но президент Украины Владимир Зеленский совсем недавно очень четко сказал, что никаких переговоров с террористами быть не может. Хотя в самом начале упоминал он про президента Турции Реджепа Таyyипа Эрдогана, который пытался собрать делегации, пытался как-то внести свой вклад в урегулирование войны, принести мир и так далее. И тогда, в принципе, политическое руководство Украины было не против, но были против русские. А сейчас уже смысла, в принципе, разговаривать нет. Но все же многие западные аналитики говорят, что Россия всеми силами пытается добиться прекращения огня, установления какого-то статуса кво и вот заморозки конфликта. Как вы думаете, действительно ли они сейчас хотят на какое-то время заморозить войну? В реальності так, тому що, по-перше, вони вичерпали значну частину своїх найкращих бойових підрозділів, які були придатні для масштабних наступальних дій. Тобто, по суті, вони усвідомлюють, що якісь великі нові наступальні операції такого стратегічного рівня, відкривати нові фронти розміром з цілу область, їм уже не вдається. Відповідно, паралельно під це готується інфраструктура українського контрнаступу, вже насиченого там західною технікою. І деякі оглядачі кажуть, що зараз українська армія приблизно на 1/3 озброєна, чи буде з часом озброєна зброєю зразків країн НАТО. Тобто у них стоїть задача уникнути цієї проблеми з українським контрнаступом, і вони хочуть вийти з неї політично. Тобто заморозити цю лінію фронту, взяти собі, можливо, тайм-аут на 7, на 10 років. Незрозуміло, як буде відновлюватися російська економіка, чи буде хтось з нею входити в бізнес as usual далі. І уже потім, маючи, по суті, сухопутний коридор до Криму, маючи, по суті, який-не який, але контроль над Донбасом, вони можуть далі ставити питання про дезінтеграцію України, хай навіть гібридними уже якимись аспектами, і безумовно українське керівництво це розуміє. І більше того, вже навіть і західне керівництво почало це розуміти з огляду на те, що пропоновані Росією речі, зроблені Росією акценти в минулому році, дуже сильно нагадували масштабування оцієї рамки про Крим і Донбас уже на всю Україну. Тобто спочатку захоплення територій, потім якесь таке, знаєте, переведення все в площину відносності, імітація конфлікту, готовності там щось застосовувати, дуже різко ескалювати, а потім, ну, давайте говорити. І за цей час, ну, давайте говорити, це якби
виходить з уваги сам факт того, що в принципі агресивні дії отримали певний позитивний наслідок для Росії. Захід зараз вже прекрасно зрозумів, по-перше, небезпеку цієї стратегії. Що по шматочкам ти ніколи нікого не нагодуєш. І більше того, якщо якісь російські претензії на Крим і Донбас були добре гібридизовані, тобто вони були добре загорнуті в якісь політичні контексти, в якісь там проросійські рухи, які спершу кудись виходили, захоплювали державні будівлі, то тут була абсолютно нагла, одразу ж показово нічим не прикрита політично знизу окупація, яку так само прокомунікували, яку, по суті, Росія намагалася прокомунікувати так само, як акти гібридної війни в Криму і на Донбасі. Ну і тут стало зрозуміло, яка є російська логіка об'єктивно. А як ви вважаєте, що ще Росія може використати у якості шантажа, щоб Захід чи Україна вони сказали окей, давайте сідати за стіл переговорів? Чи такого козиря вже у Росії ніякого немає? Єдиний їх засіб це якщо у них буде дуже багато бійців і техніки, і вони будуть дуже добре тримати оборонні рубежі там, де буде проводитись контрнаступ, так що нам не вдасться за кілька спроб організувати цей контрнаступ, так що вони його якимось чином зірвуть, але це відверто нереалістично. Тобто от їхня основна ставка на те, що вони якимось чином зможуть оборонити, наприклад, Мелітопольський плацдарм, вони там створюють зараз таку ешелоновану лінію оборони, багато там різних бетонних укріплень з'являється, дотів. І, в принципі, це там з'являється з кінця травня 22-го року. Тобто ми розуміємо, що для них ще тоді було очевидно, Мелітопольський плацдарм – це ключ до взагалі результатів усієї війни. Тому що, по-перше, якщо Україна виходить на Мелітопольський плацдарм, це відрізка суходольного маршруту постачання військ російських в Крим. Якщо ми відрізаємо цей маршрут, постачати їх через Кримський міст зараз неможливо. До моменту, поки не остаточно закінчиться, скажімо так, сам процес відновлення Кримського мосту, а це приблизно, різні люди кажуть, там початок осені цього року чи щось близько того, якщо знову по ньому ніхто не вдарить, то за цей час російські війська в Криму залишаються, по суті, замкненими в пастці. І їх звідти неможливо вивести десантними кораблями дуже швидко, і туди неможливо доправити велику кількість допомоги дуже швидко. І обороняти Крим, як ми знаємо, історично практично неможливо, тому що географічно це не та територія, в якій після пролому укріплень на Перекопі хтось довго всередині Криму ще міг триматися. Що в 40-х роках, що в 20-х роках під час громадянської війни в Росії цього не було. Тому росіяни прекрасно розуміють, Крим і перед ним Мелітопольський плацдарм є ключем до усієї війни. Навіть якщо Україна не буде проводити якихось активних наступальних дій на Донбасі, то з виходом України, з входженням українських військ на територію Криму, для Росії контроль над Донбасом взагалі втрачає всіляке політичне значення. Він просто перетворюється на ще один чемодан без ручки. Тому ми бачимо, як зараз російські окупанти укріплюють півострів. Вони навіть, я не знаю, бачили ви чи ні, вони навіть з Челябинської області привезли до Криму інженерні підрозділи для того, щоб ці будували фортифікаційні споруди на північному та західному узбережжі півострова. Вони навіть людям там, якщо я не помиляюся, 1700 рублів платять за те, що ці підуть копати окопи на заході чи на півночі півострова. І нерозуміло, а навіщо вони очікують, що Україна буде висаджувати там десант? Розумієте, окопи окопами, але з півночі Криму на південь Криму веде, по суті, лише дві дороги. Це всі прекрасно розуміють. Так було в часи барона Врангеля, так було в часи Кримської війни, так було в часи Другої світової. Тут, знаєте, в чому насправді маркер? В тому, що хоча б якісь укріплення – це можливість виграти час.
Але справа в тому, що ніхто не розцінює Крим як якийсь зручний для оборони плацдарм. Крим – це реально пастка. От ті, хто залишаються без зв'язку з, ну, як тоді казали, з Большою землею, ті в Криму просто не мають ніяких ресурсів на довгострокову оборону. І більше того, для них об'єктивно це вже буде завідомо програшна ситуація, якщо Україна виходить до Азовського моря. Це ситуація, в якій починаються різні хаотичні чорні лебеді з'являтися, які базуються на тому, що просто значна частина російських командирів і солдат ще більше зневіряться в будь-яких подальших діях. Тобто буде наростати деморалізація, буде наростати внутрішній хаос, оці вали відмови брати участь в будь-яких бойових діях, втечі, розкрадання військового майна. Це все буде кратно збільшуватися через такий чіткий психологічний сигнал. Нещодавно Олексій Данілов, секретар РНБО, повідомив про те, що стратегія деокупації півострова, яка була прийнята до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, вже не актуальна і треба нам розподілити пріоритети щодо деокупації. Знову це про військовий, це про політичний, дипломатичний шлях звільнення Криму від російських окупантів. Як ви розумієте цю заяву? Чи можемо ми сказати про те, що Україна вже вирішила, що буде звільняти півострів військовим шляхом? Ну, Україна безумовно вирішила, що вона буде його звільняти військовим шляхом. Десь так в перший тиждень повномасштабного вторгнення. І це було не просто рішення влади, це був такий загальний суспільний консенсус, тому що на цьому в тому числі ґрунтується вступ України до НАТО і в тому числі безпека морських торгівельних шляхів. А в умовах, коли ми, очевидно, ще довго не будемо торгувати з Росією взагалі ніяк, а нам треба мати хоча б якісь коридори для торгівлі із східним світом, не лише із західним, то морські торгові шляхи для України набувають просто шаленого значення. Тому що це, знову ж таки, Азербайджан, Грузія, Туреччина і аж туди до Індії, Бангладешу все буде можливо доставляти передусім морським шляхом. Є суспільний консенсус в українському суспільстві дуже чіткий, що за Крим будемо боротися силою зброї. І, до речі, я ще коли готувалася Кримська платформа, рік, уже, вважайте, 2 роки тому, я тоді вже висловлював таку річ, що стратегія деокупації реальна, дій після деокупації фізичної півострова буде залежати від безпосередньо обставин, в яких пройде ця деокупація. Бо тоді ще в рамках Кримської платформи думали дуже багато про такий суворо політико-дипломатичний тиск, плюс якусь інформаційну війну проти Росії, агітаційну роботу серед населення Криму, створення якихось нових пріоритетів по Криму в стосунках із Заходом. Зараз всім уже зрозуміло, що статус півострова буде дуже сильно залежати від того, як пройде сама деокупація. Чи будуть в Криму повномасштабні бойові дії, наприклад, так як на Херсонщині, чи це буде досить швидкий відступ російських військ уже з такими маркерами втечі. Це дуже багато що змінить, тому що, інтегрувати, розумієте, одна справа інтегрувати в принципі мирний регіон, чи інтегрувати регіон знищений війною. По-друге, яка буде позиція, умовно кажучи, місцевих російських етнічно еліт, бізнесменів, людей, які, можливо, якоюсь мірою пішли на співпрацю з ворогом. Чи будуть вони тікати з росіянами, чи будуть вони навпаки намагатися інтегруватися в політичне законодавче поле України? Це відкрите питання. І я не думаю, що в Криму буде можливість дуже швидко відновити, наприклад, якісь виборчі процедури. Так само, як на Донбасі, тому що все-таки окупація і життя в умовах авторитарного режиму – це певна політична травма. Наверное, после этой оккупации там будет какое-то время действовать военная администрация, насколько я понимаю. Найбільш вірогідно так. І специфіка ще в тому, що незрозумілий сам статус півострова. Тобто немає зараз консенсусу однозначного в
українських державних органах, в суспільстві, в медійці щодо того, чи має це бути статус, чи має зберегтись взагалі таке поняття, як Автономна Республіка Крим, чи це буде якась там національно-територіальна автономія, чи це не буде взагалі мати статус автономії, це буде якась абстрактна Таврійська область тощо. Тобто ще важлива проблема: в Криму ж не було реформи децентралізації. Угу. У нас уже всі регіони існують в тих рамках, де ними управляють, виходячи з того, що пройшла Вона реформа. фізично просто бути не могла в Криму. Так, це очевидно. А це значить, що там будуть інші управлінські реалії, які не 1 і не 2 роки матимуть готувати жителів Криму до того, що будуть такі правила управління. Ну і окрім того, очевидно, зміна символіки все-таки має відбутися. Цього в нас не люблять чомусь казати, але у нас досі визнаний прапор Криму, створений, як адміністративної одиниці, створений проросійськими сепаратистами, здається, в 94-му році. І ніхто поки альтернативних проєктів серйозно на рівні держави не висував. Хто так, то про це особливо не думав. Да и гимн Крыма, пана Ярослава, вы помните? Солнце, море, горы, то есть это... такие вафли Артек. Гимн Крыма, флаг, который такой же триколорный, как в России, поэтому... И еще же очень важный вопрос, это топонимики полуострова, да, когда убрать все эти коммунистические названия, имена, которые пришли туда, в Крым, и полностью изменили все, в том числе и географические названия полуострова, которые, кстати, на крымстарском языке несут очень большой смысл. А вот село там Алмат-Архан заменить на какое-то Шахтино, да, это вообще... Советское. Очень много, дуже багато в Криму таких, знаєте, Комсомольськ, Советськ, коли вже так би такий дуже погана фантазія вже починає грати, очевидно. Окрім того, велике питання... В каждом селе, кстати, Крыма, практически в каждом есть обязательно улица Ленина, обязательно улица 51-й армии, обязательно улица 8 марта и так далее. То есть там все села и поселки, они примерно носят одинаковые названия всех улиц. И несколько сел под названием Ивановка. То есть, очевидно, фантазии не хватало. Хотя крымско-татарская топонимика полуострова, она действительно очень богатая и несет реально огромный и исторический смысл. Все названия, которые на крымско-татарском языке должны быть сохранены, я считаю. И вот такой вопрос. А видели ли вы план Бена Ходжеса, экс-командующего вооруженными силами США в Европе по деоккупации полуострова? Он, безпосередньо цей лише чув про його існування. Тобто, який саме постулат ви б хотіли підкреслити? Он опубликовал в своем Твиттер свой план, как он видит деоккупацию полуострова, и, значит, он там пишет о том, что нужно учитывать географическое положение полуострова, поэтому в первую очередь украинские вооруженные силы, как он предполагает, будут атаковать дальнобойным вооружением военные части, военные аэродромы Российской Федерации, какое-то время дадут возможность выехать российским оккупантам через так называемый Крымский мост и покинуть полуостров, бить, конечно же, по Черноморскому флоту России, потом ударить по Крымскому мосту, и те российские оккупанты, которые окажутся в изоляции, в принципе, либо будут проситься в плен, либо будут сдаваться, либо будут сопротивляться, но там сопротивляться будет сложнее, потому что будет высокоточное и дальнобойное вооружение Украины, просто уничтожать эти их воинские части. Вот как вам такой план? И при таком плане, ведь в изоляции также окажется крымское население. Я думаю, що, по-перше, очевидно, ключові удари відбудуться по військовим аеродромам, тому що та мережа військових аеродромів, які існують в Криму, вони, в принципі, виконують функцію такого масштабного тилу для того угрупування військ, яке стояло на усьому Азовському узбережжі російських. По-друге, я чомусь думаю, що Чорноморський флот в основі буде виведений з Севастополя в Новоросійськ та інші пункти базування завчасно. Тому що значною мірою ці процеси почалися ще після знищення ракетного крейсера «Москва». Знищення ракетного крейсера «Москва» дуже сильно знижує ступінь захищеності якраз таки кораблів Чорноморського флоту з повітря, бо це був, по суті, вже корабль, який ніс основні сили ППО для Чорноморського флоту.
І по-друге, флот це все-таки досить дорога іграшка, щоб його так просто залишити безхозно. Я думаю, що безпосередньо історія з населенням це не буде така вже позиційна війна, як у випадку з Донбасом, наприклад. Мгм. Тому що Крим, по-перше, не є високоурбанізованою територією. Це очевидно, це досить таки закономірне явище, коли такі жорсткі бої відбуваються на Донбасі, тому що там за містом місто, і ти виходиш з одного міста, потрапляєш в інше місто. Це все фабрики, індустрія, залізо, бетон. Там це все відбувається достатньо жорстко. У випадку з Кримом, очевидно, удари будуть по найголовніших вузлах. І для Криму немає такої території під контролем Росії, яка би могла грати роль такого органічного тилу. Тобто Росія веде свої бойові дії, розраховуючи на те, що за спиною у військ є ще 100-200 кілометрів території, на яких знаходяться аеродроми, склади, до яких не дотягується українська артилерія. Для Криму цієї території немає. Постачати його з Кубані дуже важко. Пропускна здатність Кримського моста не така вже і висока через удари, причому, скоріше за все, його буде знищено остаточно. Мгм. Або перед початком цієї операції, або в ході вже активної фази цієї операції. Я не думаю, що взагалі хоча б одна з сторін в цій війні всерйоз думає про те, щоб допустити міські бої. Такі повномасштабні, великі міські бої в великих містах. Це сталося, на жаль, в Маріуполі, але це сталося через перший хаотичний етап війни. А так, в підсумку, ми бачимо, що коли сторони потрапляють в умови, де є ризик високий жорстких міських боїв, то, як правило, хтось все-таки полишає позиції. Тому що міські бої – це такий стрес-фактор для обох сторін, навіть з того досвіду, який обидві армії для себе підкреслили ще з часів Чеченської війни і штурму Грозного. Мгм. Вы знаете, пане Ярослава, вот мы сейчас с вами обсуждаем военную деоккупацию полуострова, и сейчас это выглядит абсолютно реально. Вот если бы год назад, примерно в это же время мы с вами, 1,5 года назад в это же время мы с вами это обсуждали, то выглядело бы это не совсем реально. И даже сейчас, когда мы разговариваем с людьми из временно оккупированного полуострова, они спрашивают, а действительно ли такое может произойти? У нас что, в Крыму будет война? К чему нам готовиться? А что делать действительно? И люди не совсем до сих пор верят, что может наступить деоккупация полуострова, потому что так или иначе уже прошло 9 лет с момента оккупации полуострова, и для них это выглядит как что-то невероятное. Хотя сейчас мы с вами обсуждаем военную деоккупацию полуострова, что выглядит вполне вероятно. Как вы думаете, это может произойти реально в ближайшей перспективе или как? Я більше ж впевнений, що це відбудеться за час цієї війни, Мгм. тому що навіть той обсяг озброєнь, який отримує Україна, навіть ті політичні сигнали, дипломатичні сигнали, різні акценти, які Україна постійно отримує у відповідь на в тому числі свої дії. Наприклад, по аеродромам російським в Криму або по Кримському мосту, ми бачимо, що є, по-перше, зелене світло на це від Заходу і готовність підтримувати різноманітно наші деокупаційні ці заходи. По-друге, формується широкий консенсус щодо членства України в НАТО. І зрозуміло, що без повного контролю над територіями, як необхідної передумови, цього консенсусу б не було сформовано. Тобто те, що нам зараз дозволяють серйозно так говорити про НАТО, що це вже буде перспектива, ми з часом вступимо туди, ще кілька змінимо там якихось норм, стандартів і вступимо. Це наслідок того, що всі вже прийняли, що буде деокупація Криму. Все одно. Якби Україна була готова віддати Крим, ми б давно вже віддали його б і не було можливо б загалом цього другого етапу війни. Але, очевидно, ні українське керівництво, ні українське суспільство не хотіло цього кроку, тому що, як ми все-таки бачимо, для російського командування, для російського керівництва основним призом був не Донбас у війні. Було бажання розміняти Донбас нам на троянських таких умовах на Крим, щоб ми ще платили за відновлення Донбасу, щоб ми ще попали в такий статус, умовно кажучи, Боснії і Герцеговини, і запустити всередині нашої держави такі, очевидно, негативні тенденції, які би вели до поступової дезінтеграції власними руками.
Зараз питання деокупації Криму – це абсолютно питання повістки денної, уже яка серйозно розглядається в державних органах, уже створюються якісь, очевидно, стратегії. Навіть, розумієте, навіть коли в нас уже в гвардії наступу називають бригаду Карадах, то це зрозуміло, під що заточена ця символіка. Уже айдентика певних підрозділів, вона вже формується з урахуванням того, що колись буде етап по звільненню Криму, безумовно. Хоча, безумовно, не всі в це вірять, як в таку остаточно доконану реальність, навіть на Заході. На Заході мене, наприклад, так само часто перепитували, а що от Україна прямо реально готова деокупувати Крим військовим шляхом і не боїться, наприклад, ядерного удару. І всі кажуть, так, готова. І ядерного удару, скоріш за все, ніколи ніякого не відбудеться в цьому розрізі. Тому що якби російське керівництво всерйоз могло піти на такий крок, як ядерний удар, воно би нанесло його, наприклад, навесні 22-го року. Замість того, щоб виходити з досить поганого для них становища в Київській, Чернігівській областях на півночі України, вони могли б, якби для них це була доступна опція, нанести ядерний удар для психологічної певної нашої дезінтеграції. І в тих умовах це б могло ще теоретично зіграти роль такого дезінтегруючого чинника. Зараз, щось там близько 80% громадян України кажуть, що ядерний удар для них особисто нічого не буде змінювати, і їхнє ставлення до війни ніяк суттєво від цього не зміниться. Ну вот по поводу ядерного оружия, действительно, есть, в отличие от нас, у многих западных политиков, представителей западного истеблишмента, огромное количество опасений. И когда мы с многими аналитиками разговариваем на эту тему, многие из них говорят о том, что вот если бы действительно Россия готовила некий ядерный удар, наверняка бы западные спецслужбы уже давно об этом знали и уже бы предупреждали, как раньше предупреждали о том, что Россия планирует нападение на Киев. Честно говоря, я тоже не очень верю в то, что Россия может применить ядерное оружие, хотя бы потому, что это может нести непосредственную угрозу самой жизни Путіна, разве нет? Безумовно так, і насправді ми досить хибно вважаємо, що втрата Криму для російського керівництва – це одразу автоматичний крах режиму. Тому що це нам здається, що росіяни так активно, що для них ця вся війна має таку велику цінність, і Крим так само має таку велику цінність, що от вони підуть на всі жертви, щоб от тільки зберегти якусь там ілюзорну територіальну цілісність Росії. Насправді ні. Це люди, які війна – окей, не війна – теж окей. Сьогодні війна там, завтра війна в іншому місці, і це все абсолютно пасивна історія. Тобто немає в російському суспільстві зараз таких тенденцій про те, що хтось всерйоз буде питати з Путіна, а чому це ти здав наш Крим, здав Херсон, здав ще щось якимось там західним фанатикам. Тому насправді процеси дезінтеграції російської всієї цієї імперської системи, вони значно більш будуть витягнуті в часі. Там не буде ефекту доміно швидкого, але принаймні для Росії оцей фактор, що вони з 2014 року по 23-й або десь так знаходилися в жорсткій конфронтації з Заходом, пішли на радикальну перебудову внутрішнього життя, втратили дуже багато економічних, людських і всіх інших ресурсів, багато іміджу втратили. І у підсумку рівно з тими землями, з якими вони увійшли в цей стан, 14-му. Рівно з тим самим на рахунку вони і вийшли, тільки ще з біднілими, потасканими, з великими втратами, з втраченим іміджем, в ізоляції. То це просто створить таку глибоку кризу сенсів. Як це було приміром в Російській імперії внаслідок російсько-японської війни. Після російсько-японської війни Російська ж імперія не розпадалась. Вона ще існувала в якомусь форматі, але там починалися вже такі внутрішні бродіння. Там з'явився раптом запит на якусь конституцію, яку цар був змушений підписати в підсумку. Вона, звісно, не діяла. Він створив Державну Думу, яка теж не сильно щось вирішувала. Але тестувалися різні шляхи, жоден з яких не призвів до того, що імперія стала більш життєздатною. І це ми зараз бачили з Росією. Ще до початку.
Так, Извините, так, вас так. перебила. То есть, условно говоря, после деоккупации полуострова и возвращения Украины к границам 91 года, возможно, еще будет сохранен путинский режим, и они как-то будут там существовать. Так, це можливо, тому що ну реально немає тієї людини, яка може прийти до Путіна і сказати йому грубим тоном, що це ти, мовляв, винен у чомусь там, у здачі якогось Криму. Тому що Путін всі ці роки в Росії спеціально робив будь-які кроки, аби жодна суспільна думка ніколи не мала на нього впливу, аби Мгм. жодна навіть думка бізнесових еліт не мала на нього впливу. І він, в принципі, досяг цього ефекту для Росії, але з такою настільки задраєною штучною системою важко її якось калібрувати. Тобто неможливо далі знаходити сенсу існувати, виходити на роботу, щось робити. Тому що коли ви існуєте в рамках авторитарної системи, вам потрібно якесь виправдання. Ви постійно застосовуєте тиск, постійно застосовуєте насилля. Якщо це там Третій Рейх або СРСР, у вас є там ідеологічні якісь інституції, тощо в нинішньої Росії немає системи забезпечення сенсів. Тобто насилля застосовується, але воно ніяк не комунікується, воно по суті не обґрунтовується, воно існує саме по собі, і це фактор, який призводить і в таку довгострокову кризу. Якби як в пізній Російській імперії, тобто монархія ще існує, але в монархічні принципи вже ніхто всерйоз не вірить. Мгм. И вместе с этим, вот что еще хотелось бы отметить и обсудить, мы понимаем, что война, которая сейчас идет, и сопротивление Украины, и победа Украины в этой войне зла против добра, в том числе и поможет другим странам, которые страдают от российской агрессии и тоже в свое время подверглись российским репрессиям, российскому оккупационному режиму, и в том числе речь идет о Грузии, которая сегодня, народ, который сегодня так поддерживает Украину. Вы знаете, что вот последние несколько дней там идут огромнейшие просто протестные акции, там десятки тысяч людей вышли на улицы Тбилиси против вот того закона, который в первом чтении утвердил парламент Грузии об иноагентах. Я напомню нашим зрителям, что аналог такого закона есть и в России. И сейчас, несмотря на то, что президент Грузии сказала, что она наложит вето на этот закон, все равно протесты продолжаются, все равно люди остаются на улицах, и даже были попытки ворваться в парламент Грузии со стороны вот участников акции протестов. Как вы думаете, чем это может закончиться? Как эта вся ситуация может повлиять на будущее Грузии? И грузинского режима, который сейчас многие называют пророссийским. Безумовно, будь-які успіхи там демократичного уряду в Україні або подолання в будь-яких масштабах російської агресії, да, знищення цього страху перед нею як перед якоюсь стіною, яку неможливо пробити, вони будуть розморожувати політичний клімат в усіх державах пострадянського простору. Тому що, ну, об'єктивно, Україна була єдиною республікою колишньої СРСР за масштабами, яка могла самостійно плюс-мінус протистояти Росії. Угу. І тому зламання України – це, в принципі, єдиний шлях, який необхідно Росії було пройти до відновлення Радянського Союзу або в якійсь гібридній формі. І, відповідно, збереження України, якихось демократичних принципів, це єдиний шлях, який убезпечує увесь пострадянський простір від повторення цього сценарію. Надалі в Грузії я те, що побачив, воно дуже було схоже на кадри з перших днів Майдану. Я був на Майдані якраз з першого дня, і це дуже-дуже синонімічно мені відгукнулося. Навіть не просто тому, що люди вийшли там за щось протестувати. Вони роблять якоюсь мірою ті самі помилки, які ми робили на Майдані, так? Тобто це спочатку якісь ліхтарики, так? Спочатку нерозуміння того, чи варто застосовувати силу проти поліцейських, чи не варто. Якісь спроби з ними домовлятися, можливо.
Спроби навіть якихось людей, які застосовують силу проти поліцейських, виштовхувати з натовпу. Потім це доходить до барикад, потреби їх будувати. І я в оцих окремих меседжах, сигналах бачу просто логіку, яка відбувалася на Майдані, як приходило усвідомлення щодо того, якими є основні методи боротьби. І те, що насправді у цих протестів немає єдиного лідера, це насправді є їхньою сильною стороною, а не слабкою. Якби Саакашвілі, наприклад, був на волі, то він би мав золоту акцію очолити цей протест. Але це би призвело до того, що люди, які не підтримують, наприклад, Саакашвілі, а таких в Грузії дійсно багато, вони би ніколи не вийшли протестувати проти корумпованої влади грузинської. Сила цієї корумпованої влади грузинської, на відміну від влади Януковича, вона полягає в тому, що це влада досить деперсоналізована. Тобто Саломе Зарубішвілі, вона не справляє сама такого впливу на систему, який мав Янукович. Але тут, очевидно, за владою, за грузинською мрією і за самою Саломе Зурабішвілі, теж, хоча вона до неї, по суті, не відноситься, стоїть проросійський олігарх Іванішвілі, річний оборот якого, він наближається до грузинського бюджету як такого. Тобто це людина, яка на торгівлі з РФ, в тому числі зробила собі шалений капітал і зараз впливає в усіх масштабах на Грузію. Я не знаю, наскільки буде реалістичним для грузинів зараз силовий сценарій, тому що насправді і щодо України в 2014 році на Майдані це не було таким аж однозначним наперед. Але як мінімум ми бачимо, що проросійські сили в Грузії будуть змушені дедалі більше маскувати свою проросійськість. Вони і так існували в цьому гібридному форматі. Тобто вони декларували певні європейські цілі, європейську політику. Саломе Зурабішвілі навіть підтримала протестуючих перший день, якщо ми пам'ятаємо. Але при цьому є приховані таємні зв'язки з Російською Федерацією, які, наприклад, не дають на неї накладати санкції, не дають якось більш прямо підтримувати Україну. Це, до речі, досить подібно до того, як існувала партія регіонів в часи перед Майданом. Вони теж тоді почали декларувати курс на асоціацію з Європейським Союзом, від якого абсолютно раптово відмовились. І це стало спусковим гачком. Я думаю, що буде така, по-перше, з одного боку, розморозка політичного клімату ще й в країнах Центральної Азії. І що більш важливо, буде консолідація влади в Молдові. Тому що там основною проблемою є навіть не стільки те, що є якийсь уряд, який не слухає народ, а в тому, що є от уже прозахідний демократичний уряд, але він не наділений зараз тією силою, яка дозволяє йому провести комплексну зміну країни. Тобто країна дуже сильно поділена от рівно навпіл між прозахідними і проросійськими силами, і якщо в Молдові не буде зачищатися якимось чином поле, то проросійські сили зможуть отримати якісь більші можливості вже на наступних виборах. Дякую вам дуже, пане Ярославе. Чохсаголно, що доєдналися до нашого ефіру, знайшли час та відповіли на наше запитання. Чохсаголно, дякую. Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», був з нами на прямому зв'язку. Залишайтесь першим кримсько-татарським. Saygılı arkadaşlar, biz növbeteki yayınlarımızdayım Kırım Tatarım Ukrayna tillerinde yapmaya devam edecekmiz. O sebepten ATR telekanalından ayrılmanız. Hem yaxşı haberler bizler artık Sputnik'te barmız. O sebepten bizlerine Sputnik'te de artık seyir ete bilirsiniz. Bu sonki vaxtları alğanımız en güzel haberler sırasındadır. Görüşkence.